У новоствореному центрі навчатися зможуть всі, від школярів до дорослих людей. Тих, хто прагне отримати карту поляка, жити та працювати у сусідній державі. Викладати будуть на цих курсах досвідчені викладачі, які мають 20-літній досвід викладання польської мови. Екзамени на сертифікат B1-B2 будуть разом з нами приймати викладачі з Бидгощі. Студентка Вікторія Гуменна – майбутній фітнес-тренер. Споріднену професію, що називається модно-рекреатор, тобто організатор спортивних заходів, дівчина прагне здобути ще й за кордоном. Я хочу вивчити польську мову для того, щоб навчатися в польському університеті в Бидгощі, тому що я хочу розвиватися і мати можливість працювати не тільки в Україні, а й за межами. За 3 місяці слухачі мовного центру мають стати справжніми полоністами. До кого цього центру буде дуже спільних ініціатив, які будуть поширяти тут не тільки мову, але і знання про Польщу і взаємоспівпрацю, тому що нам треба співпрацювати, ви ж самі знаєте. І взагалі ми братські народи. Подібний центр існує і в університеті економіки, що у польському Бидгощі. Створений він для вивчення різноманітних мов, у тому числі й української. Українська мова є для нас близькою, бо з 4 студентів – іноземці, 300 – студенти з України. Міжнародний мовний центр сприятиме не лише збільшенню поліглотів у Рівному. Він розвиватиме культурні стосунки між нашими сусідніми державами. Олена Сищук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».